Я кіт. Насправді надзвичайно розумний кіт. Я приєднався до сім'ї Семіна, коли йому виповнилося 3 роки. Він тільки починав вчити основні числа, писати та читати. Мама Семіна вірила, що її син обдарований. Вона намагалася забезпечити його різноманітними освітніми курсами високого рівня, що врешті пішло мені тільки на користь. До того часу Семін завершив вивчати корейський алфавіт. Я був досить грамотний, щоб читати книжки його батька. На той час Семін використовував намистини на нитці, щоб рахувати. А я знав, як користуватися калькулятором його мами. Мені не знадобилося багато часу, щоб зрозуміти, що мій інтелект перевищував інтелект навіть батьків Семіна. Після цього відкриття я почав займатися самоосвітою. Як тільки батько Семіна перейшов на смартфон, я отримав доступ до величезної кількості знань, які люди накопичували роками. Але звичайно, він і гадки не мав, що ділив телефон з котом. Мій шлях самоосвіти закінчився, коли я перечитав усі книжки, що були в домі. Приблизно в цей час батько Семіна вирішив покинути Сеул та переїхати до села. Протягом перших кількох тижнів справи у сім'ї йшли не надто добре. Мама Семіна була категорично проти ідеї про переїзд до села. Я був з нею повністю згоден. Як усім відомо, собаки прив'язуються до людей, але коти прив'язуються до місць. Коту нелегко просто покинути дім, повний спогадів. Однак батько Семіна був наполегливий, і я разом з мамою Семіна згодом змирилися. Найпривабливішим аспектом було те, що будинок, до якого він придивлявся, мав горище. Це могло означати, що я нарешті матиму власну кімнату. Врешті-решт, сім'я Семіна переїхала. Прощайте, усі муркотливі королеви цього міста. Я їду в тихе, мирне село. Так я тоді думав. Після того, як сім'я Семіна заселилася в новому будинку, вони завели 20 пташенят та 3 цуценят. Вони відокремили курчат від собак, посадивши кожного в клітки в найвіддаленіших куточках подвір'я. А потім з'явилася чудова новина. Одні з новоприбулих собак та курчат виявили ознаки інтелекту. Усе своє життя я прагнув товариства інших розумних тварин. Я потребував підтвердження, що я тут не єдина незвичайна тварина. Не кажучи вже про те, що мені було смертельно самотньо. Я почав спостерігати за ними. Мені потрібно було розшифрувати, чи вони справді мали потенціал, щоб перетворитися на дійсно розумних створінь. Курку, яку першою привернула мою увагу, звали Чорна Троянда. Лев, півень-ватажок, взяв Чорну Троянду за свою першу леді. Серед інших курей до неї ставилися як до королеви. Чорна Троянда була дуже привабливою. Я підозрював, що частково вона була чорною куркою,
Це б пояснило її глянцеве темне пір'я, що вкривало все тіло. Окрім білого на шиї, вона нагадувала мені господиню в норковій хустці. Щоразу, коли чорна троянда ходила загоном, її блискуче пір'я сяяло на пухких грудях і підтягнутих стегнах. Кури зазвичай практикують багатоженство, і лише альфа-півень спаровується з леді. Проте можна було б очікувати, що приватні та неформальні парування обов'язково відбуваються, коли разом 6 або більше курей. Не кажучи про те, цього ніколи не траплялося в загоні для курей семіна. Кури запліднюються лише з альфа-самцем – левом. Інші спарювання були суворо заборонені. Звісно, чорна троянда була винятком, і, хоча запліднювалася з іншими півнями, вона не дозволяла іншим куркам робити те саме. Це підтверджувало, що вона була єдиною, хто править курником. 2 курки і півень померли незабаром після того, як стали дорослими. Це було звичайним явищем, коли кури гинули від невідомих хвороб. Тож батько семіна не надав цьому особливого значення. Але я знав, що сталося насправді. Один з них помер після того, як відмовився спарюватися з чорною трояндою. Інша – після спроби злучитися з іншим півнем, окрім лева. Остання померла через очевидну прихильність лева до неї. Усі були вбиті чорною трояндою. Звичайно, чорна троянда стежила за тим, щоб на її дзьобі ніколи не залишалося жодних слідів крові. Однак була одна маленька курка, яка, здавалося, ніколи не привертала її уваги. Вона була надзвичайно дрібненькою і мала унікально блідий дзьоб. Її звали Білодзьобка. Білодзьобка залишалася найменшою в зграйці, навіть після того, як цілковито подорослішала. Одного дня я помітив яскраву червону крапку на її лобі. Почервоніння спричинене тим, що інші дзьобали білодзьобку заради забави. Почервоніння погіршувалося, а іноді навіть кровоточило. Мама семіна, яка не могла цього терпіти, запропонувала відокремити білодзьобку від зграї, або навіть вбити її, заради її ж блага. Батько семіна лише хитав головою. Він знав, що так само добре, як і я, що навіть якщо вони відокремлять білодзьобку від інших, це лише змінить ієрархію і з'явиться нова жертва з такою ж червоною крапкою на голові. Одного дня, як грім серед ясного неба, чорна троянда почала захищати білодзьобку. Чорна троянда сміливо боронила білодзьобку від інших курей, і сім'я семіна відчула полегшення. Інші кури спочатку були спантеличені, але незабаром прийняли нові правила. Червона цятка на лобі білодзьобки поволі зникала. Незабаром після цього у вітряний день я став свідком тривожної картини. Рана на голові білодзьобки ось-ось мала повністю загоїтися. Зненацька чорна троянда обернулася і різко дзьобнула її. Знову і знову, прямо в лоб білодзьобки.
аж поки той знову не налився червоною кров'ю. Захист чорної троянди над білодзьобкою означав лише те, що вона хотіла дати час для загоєння рани, щоб нещадні знущання могли розпочатися знову. Ще хитріше було те, що, влаштовуючи таку виставу на очах у родини, чорна троянда переконувала їх, що вона праведна захисниця. Я спостерігав за життям цих курей, іноді з розвагою, іноді з огидою. Поки чорна троянда створювала всілякі неприємності за межами курячої клітки, працював інший хитрий мозок, який робив те саме. Саме ця тварина привернула мою увагу. Його звали Валькірієм. Валькірій був природженим бійцем. Чим більшим він ставав, тим більше розкривав свої справжні якості. Валькірій був другою твариною, яка привернула мою увагу. Він був один із домашніх собак. Я не впевнений, що він походить від одного з його предків, породи Дзіндо, але він був природженим бійцем. Згадуючи дні, коли він жив у будинку як цуценя, він завжди знаходив спосіб познущатися над іншими тваринами. Одного разу він навіть спробував побитися зі мною, але я скористався шансом, заманив його в темний провулок за сараєм і провчив. Відтоді він мене уникає. У нього була виняткова пам'ять, що полегшувала мені життя. Принаймні, так я тоді думав. Розум Валькірія зростав разом з ним. Щоразу, коли сім'я Семіна поверталася додому, Валькірій стояв на дворі, кумедно виляючи хвостом. Він приносив їм щоранку не тільки газети, але й мобільні телефони, якщо ті дзвонили. Коли приїжджали гості з іншого міста, він навіть проводив їх до будинку. Завдяки всім зусиллям Валькірія, сім'я Семіна вважала його хорошим, дисциплінованим собакою. Зрештою, він дозволив йому вільно гуляти вдень за межами будинку. У мене було відчуття, що саме цього Валькірій прагнув від самого початку. Невдовзі, після того, як йому дали свободу, було кілька випадків знищення врожаю. Вважалося, що причиною були дикі кабани. Після цього було знайдено мертве теля, яке було жорстоко загризено. Цього разу селяни припустили, що винуватцем трагедії був бродячий собака або борсук. Вони скликали термінові збори і вирішили найняти 2 мисливців, щоб запобігти подальшій шкоді. Мисливці рушили в дорогу з парою рушниць і гончим собакою, але через 2 дні після їх прибуття сталося щось неймовірне. Рушниці і собака зникли. Виснажені пошуками, мисливці почали підозрювати мешканців села, і це змусило селян налаштовуватися проти них. Я знав, що Валькірій був злочинцем з того моменту, як мисливці прибули в місто. Тепер мені потрібно були лише докази. Я пильно стежив за можливістю підловити Валькірія на наступному злочині. Але Валькірій вже не був тим цуценям, якого я провчив лише кілька місяців тому. Він безслідно зник, і я не міг його вистежити. Зрештою, я так розлютився, що здався і повернувся до ролі спостерігача на фермі. Однак, минуло небагато часу, перш ніж до мене надійшла сумна звістка. 5-річну дитину, яка гралася сама, знайшли майже мертвою, коли вона тонула в струмку. Проте її вчасно врятували. Постраждала людська дитина. Це вже зовсім інша історія. Я вирішив повідомити про це родині Семін, навіть якщо б це означало розкриття
моїх справжніх інтелектуальних здібностей. Але рішення за мене прийняло те, що сталося далі. Наступного дня після інциденту батько Семіна повернувся додому з товстим металевим ланцюгом. Він накинув його на шию Валькірію і замінив дерев'яні двері металевими. Саме тоді я зрозумів, що він також підозрював Валькірія, але не був у цьому впевнений, або, принаймні, не міг нічого довести. Батько Семіна обожнював Валькірія. Я знав, як важко йому було сумніватися в його невинності. Після того, як Валькірія замкнули в будці, дивні інциденти навколо села припинилися. Це ще більше хвилювало батька Семіна. Тоді я був єдиним свідком останнього злочину Валькірія. Тієї ночі, коли Валькірія замкнули, я вийшов на прогулянку, щоб освіжитися своїм звичним маршрутом, коли раптом натрапив на мертве тіло. Це був один із сільських котів, з яким я дуже здружився. Труп був безжально розірваний на шматки і викинутий на тій самій стежці, де я здійснював свої нічні вилазки. Без сумніву, я знав, що це було послання від Валькірія. Лють, яку я ніколи раніше не відчував, спалахнула всередині мене. Моя кров закипала. Але я не поспішав стрибнути в клітку до Валькірія. Я прожив 7 років, тобто мені було близько 60 за людським віком, і не піддавався на провокацію Валькірія. Невдовзі мою увагу від Валькірія відвернуло дещо інше. Це була інша тварина – білодзьобка. Білодзьобка почала відрізнятися з-поміж інших курей, проте дуже своєрідно. Це була її новознайдена здатність знаходити всі найкращі місця для пошуку дощових черв'яків. А потім, замість того, щоб з'їсти їх, вона ділилася ними з іншими курками. Вчинок незбагненний для звичайних курей. Незабаром інші перестали дивитися на білодзьобку зверхню і припинили свої безперервні напади. Очі білодзьобки, колись холодні, почали поступово теплішати у встановленому мирі. Саме те, як вона знаходила черв'яків, перше заінтригувало мене. На відміну від інших, які покладалися виключно на свій зір, щоб знайти повітряні отвори дощових черв'яків у ґрунті. Білодзьобка, здавалося, вивчала розташування водогінних труб, вологість ґрунту і стан росту рослин. Вона одним швидким рухом оглядала все довкола, перш ніж прямувати до певного місця. Потім вона копала, і неодмінно з'являлася звивиста купа черв'яків. Спантеличений, я зробив кілька спроб налагодити з нею стосунки, але не міг виявити жодних інших ознак інтелекту. Навпаки, саме чорна троянда демонструвала ознаки виняткового розуму набагато частіше. Нещодавно вона знайшла нову розвагу відкладати яйця в таких місцях, де мама Семіна ніколи б не знайшла. З часом, завдяки рясному харчуванню дощовими черв'яками, білодзьобка перетворилася на дужу курку. Пір'я, яке колись було брудним і скуйовдженим, тепер сяяло білим блиском. Її кругле, без шрамів обличчя почало променитися здоров'ям. Білодзьобка перетворилася на чарівну, привабливу особу, яка виділялася з-поміж інших курчат.
У міру того, як білодзьобка з кожним днем ставала все красивішою, лев, який раніше ніколи не звертав на неї уваги, робив явні спроби наблизитися. Чорна троянда зазвичай ніколи не втручалася в інші стосунки лева, але цього разу вона зробила все можливе, щоб утримати його подалі. Щоразу, коли білодзьобка і лев зближувалися на найменшу відстань, чорна троянда кидалася і люто розлучала їх. Я навіть почав відчувати якусь жалість до чорної троянди. Одного разу леву вдалося пробратися до білодзьобки, поки чорна троянда відволікалася. Білодзьобка злетіла вгору і вчепилася в лева. Я не знав, чи то з поваги до чорної троянди, чи то так білодзьобка кинула в їй виклик. Лев застиг у шоці, на нього ніколи раніше не нападала курка. Чорна троянда вже почала здалеку мчати до них, але одразу ж зупинилася. Її очі все ще горіли вогнем. Поки я спостерігав за цим видовищем, мене не покидало зловісне відчуття, що вже закрадалося. Почався розпал літа, і в повітрі стояла спека. Я добре знав, що в сім'ї Семіна була традиція їсти курячий суп у такі спекотні літні дні. Тож я знервовано чекав, щоб дізнатися, яка з 17 курей першою опиниться на столі. Після обіду батько Семіна нагострив ножа, зайшов до клітки з курками і вийшов звідти з першою куркою, яку зміг вхопити. Жертвою стала Даегам, найстаріша і найповільніша з усіх курей. Птахи погано рахують. Ви можете побачити це в експериментах з водоплавними птахами, де вони не можуть згадати, скільки яєць вони відклали, як тільки число перевищує 3. Так само і в цій ситуації жодна з курей не помітила зникнення старої курки. Пізніше я дізнався, що помилявся. У зграї було 2 курки, які точно знали, що сталося. Тим часом була пара, яка зуміла розпалити вогонь романтики серед палючої спеки. Білодзьобка і півень на ім'я Тонкі. Поки я відпочивав у тіні на вершині стіни, мені випало бути свідком зародження їхніх стосунків. Тонкі був другим за репутацією після лева. Він поклав око на велике, цінисте місце всередині загону для тварин, щоб використати його як свій особистий прихисток. Одного ранку він підійшов, щоб намітити своє лігво, і побачив білодзьобку, яка займала саме те місце, на якому він збирався спати. Білодзьобка була здивована. Щойно вона підвелася, щоб іти далі. Тонкі попрямував до вузького затінку біля вхідних дверей і недбало мостився так, наче це було його наміром з самого початку. Він швидко задрімав. Білодзьобка завагалася, вона думала піти, але Тонкі заступив їй двері. Так, не дивлячись одне одному в очі, вони провели разом прохолодній літній день, і пристрасть між ними наростала. Коли наступного дня Тонкі прийшов до загону, білодзьобка вже сиділа всередині, вмостившись на тому ж місці. Тонкі попрямував до свого вчорашнього місця відпочинку і побачив кількох товстих дощових черв'яків, що борсалися в грязюці. Тонкі недбало поласував ними і решту дня просидів у затінку біля дверей. Наступного дня все повторилося, однак цього разу черв'яки були ближче до місця, де відпочивала білодзьобка. Тонкі обтрусив пір'я, обережно ввійшов до загону і вмостився поруч з білодзьобкою. Час від часу я міг чути, як вони тихо квокчуть, перемовляючись між собою. За час мого перебування на фермі
Я бачив, як спаровуються інші тварини. Жодного разу вони не виглядали закоханими. У випадку з білодзьобкою і Тонкі все було інакше, незважаючи на те, що вони ніколи не спаровувалися. Було зрозуміло, що вони закохані. Я був заінтригований, але водночас ще більше занепокоєний. Незважаючи на мої тихі побоювання, вони все ще зустрічалися щодня подалі від пильних очей інших курей. Був ще один спекотний літній день. Другою жертвою стала інша курка – Хянгдан. Очевидно, її вибрали за те, що вона занадто швидко бігала. Однак, спостерігаючи за тим, як розвивалася подія, я помітив дещо дивне. Не знаю як, але чорна троянда і білодзьобка рано вранці з'ясували, що буде забрано ще одну жертву. Вони не могли прочитати позначку на календарі. Тим не менш, з самого ранку вони обидві були на межі. Коли батько Семіна увійшов до клітки, вони з усіх сил притиснулися до стінок, щоб вирватися. Білодзьобка наступила на лапу Тонкі, наче ненароком, але вона не прибрала її. У цю мить моя шерсть стала дибки по всьому хребту. Страшний погляд чорної троянди показав, що вона все зрозуміла за якусь частку секунди. Її очі намистинки були прикуті до пари. Наступного дня, коли білодзьобка і Тонкі проводили ще один казковий день у загоні, до них повільно наближалася чорна троянда. Пара одразу ж підвелася. Мені раптово захотілося відігнати чорну троянду, але якесь сильне почуття підсказало стриматися і поспостерігати. Чорна троянда задоволено прокрутилася і промайнула перед ними кілька разів. Потім вона повернулася до Тонкі задом і, погойдуючись, попрямувала від нього. Так, курка висловлювала своє бажання спаровуватися. Білодзьобка опустила голову, уникаючи зорового контакту. Вона навшпиньки обійшла їх, попрямувала до дверей. Але чорна троянда пригрозила білодзьобці, і та завмерла. Вона хотіла, щоб білодзьобка стояла та спостерігала. Задок чорної троянди був більш пухким і роздутим, ніж зазвичай. Ця закручена історія збуджувала її. Немов під чарами Тонкі попрямував до чорної троянди. Білодзьобка безпорадно повернула свою худу шию і відвела погляд у бік. І тут Тонкі випростався, здійнявшись над зрадливою куркою, всією своєю вагою дзьобнув її просто посеред лоба. Чорна троянда захиталася з боку в бік, втративши рівновагу, але встигла опанувати себе, перш ніж упасти. Білодзьобка, приголомшена, завмерла на місці. Тонкі підійшов до неї і став поруч. Мені хотілося аплодувати їм стоячи. Це перемога ознаменувала їхній початок як офіційної пари. В той час, як кров з чола чорної троянди стікала вниз і заливала її очі криваво-червоним кольором. Тонкі і білодзьобка разом вийшли із загону. Чорна троянда була вкрай засмучена. Вона забилася в куток і тихо розпустила пір'ячко. Був ясний день після літнього дощу. Я блукав навкруги, шукаючи білодзьобку і Тонкі, щоб поцікавитися, як у них справи. Коли я проходив повз зачинені двері комори, я почув слабкий звук зсередини. Я застрибнув на підвіконня і крадькома зазирнув туди. Те, що я побачив, викликало
тремтіння у всьому моєму тілі, нерви напружилися. Це було так, ніби білодзьобці і тонкі подарували цей єдиний день, щоб насолодитися світлом після того, як вони були ув'язнені в темряві мільйони років. Найважче небо і величне море співіснували в цьому крихітному приміщенні. Це було найяскравіше свято життя, яке коли-небудь бачив. Вони кохалися знову і знову, так, наче завтрашній день міг не настати. Я поспішно покинув це місце, спотикаючись, наче маленький демон, спійманий за підгляданням у небеса. Весь той день я відчував себе незручно, наче в моїй лапі була заноза. Я жадав відчувати ту емоцію, той запал, якого ніколи раніше не знав. Безліч думок вирувало в моїй голові, так багато, що забув про те, що був спекотний літній день. Ще один день для курячого супу. Пізно ввечері мама Семіна загнала всіх курей у клітку. В інші дні зграя рухалася по-іншому, виконуючи накази чорної троянди, яка горлала з вершини сідала. Вони рухалися в ідеальній синхронізації,